імені всіх буковинців від вашого імені звертатися до неї з такими словами. Шановна Юлія Володимирівна, ми хочемо вас привітати з днем народження, з вашим святом, побажати вам щастя, здоров'я. Незважаючи на те, що ви сьогодні знаходитеся не в такому місці, який ви повинні знаходитися, ми вас підтримуємо і можемо сказати, що всі буковинці, всі ті люди, які сьогодні бачать все, що відбувається в нашій державі, підтримують вас у зв'язку з тим, що коли ви були при владі, зробили дуже багато для українського народу. Слава тобі, Боже, та слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що сюди серце наповня. Сьогодні день рождения крупного політика, лідера мирового масштабу. Лидера партии «Батьковщина» Юлия Владимировна Тимошенко. Вот уже много лет Тимошенко занимает одно из первых рейтинговых мест в политике. Мы сразу заявили, что влада остаточно перетворюється на режим. Вона боїться своїх опонентів, вона боїться свого народу, вона його не замічає. Але ми є, і у нас є своя позиція, і ми відкрито будемо збиратися і висловлювати. Юлії! Чи є ще бажання?